У ніч на 31 жовтня Україна традиційно переходить на зимовий час. Українці переводять стрілки годинників уже 40 років поспіль. А на літній час перейшли лише у 1996 році з метою економії енергії. Проте такий зсув часу може нашкодити здоров'ю. Як саме і як цьому запобігти, ми сьогодні спілкуємося із нашою гостею. Це доктор біологічних наук, професор Оксана Боднар. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Пані Оксано, розкажіть, як реагує організм на перехід на зимовий чи на літній час? Ну, зрештою, хочу зазначити, що будь-які зміни стосовно нашого організму, нашої процесів життєдіяльності – це є стрес для організму. Це є якісь певні зміни, до яких ми маємо налаштуватися, пристосуватися. І загалом будь-які отакі зміни – це є активація симпатичної частини нервової системи, нервової регуляції функцій організму. І зрештою, в такий час людина може відчувати більшу втомлюваність, може відображатися на якихось настроях, може підвищуватися артеріальний тиск, бо зрештою основна така функція симпатичної нервової системи – це, власне, регуляція серцево-судинної діяльності. Але на загал для здорових людей це особливих таких змін не відчувається. От хто потрапляє в категорію ризику? Ви дещо згадали? Хто найбільше відчуває цей вплив? Зрештою, в категорію ризику, як такого, потрапляють, як я вже сказала, напевно, люди, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями, які, можливо, перенесли інфаркти, інсульти, які мають, власне, є метео- і хронозалежними, які мають дуже лабільний артеріальний тиск, який дуже швидко реагує на будь-які зміни. Для здорових людей, як я вже зазначала, такі зміни, вони є короткочасними, і організм швидко адаптується. З іншої сторони, можу зазначити, що зміни, можливо, переходу з літнього на зимовий час чи з зимового на літній час, вони є швидше психологічними. Бо, зрештою, дуже багато зараз останній тиждень інформації з телебачення, з новин, з якихось соцмереж переходимо і переходимо на інший час. І, відповідно, людина це дуже так вникає. І багато з наших людей, як підказує життєвий досвід, вони такі піддаються чужій думці і впливу, вони дуже отакі залежні. І якщо багато лунає інформації про те, що в нас буде, от ви себе будете погано почувати, і зрештою людина десь на тому так от хвилюється, і десь оці перші дні вона може дійсно себе погано почувати, бути втомленою, боліти голова, ненормований артеріальний тиск. З іншої сторони, ще хочу зазначити, що перехід на зимовий час, знову ж таки, більш психологічна проблема, як для мене, тому що ми ввечері повертаємося додому, коли вже темно. А сонячне світло, як от навіть погода останні дні, золота осінь, вона навіть і сприяє тому, що в нас якийсь покращений настрій. Ми менше думаємо про щось негативне. І, відповідно, коли ввечері людина повертається додому, вже темно, вона швиденько намагається якісь справи закінчити. Ну, і, відповідно, такого настрою, можливо, вже і не у всіх є. А коли ми маємо довший день, повертаємося з роботи, ще є погода, в нас якась прогулянка, в нас якась зустріч, воно теж якби активізація тих самих життєвих сил, позитивного настрою. Чи можна себе якось підготувати до цього переходу, щоб цей вплив він був мінімальним? Якщо людина все ж таки дотримується строгого режиму дня, ну, будьмо відвертими, на сьогоднішній день нас мало в кого є отакий, ми лягаємо в один час, стаємо знову ж таки в один той самий час. Напевно, що дуже мало з нас можуть похвалитися тим, що в нас отакий от стабільний режим дня. Для тих людей, дійсно, в кого є стабільний режим дня, то, мабуть, треба готуватися, ну, як рекомендують, за 10 днів, там, за 2 тижні, намагатися швидше лягати спати. Комфортні умови правильні для сну, щоб в спальні чи в тій кімнаті, де вони мають нічний сон, відповідали якимось гігієнічним вимогам. Налаштуватися на от таку ввечері вже на таку спокійну якусь нотку душевну, можна так сказати, там спокійну музику послухати. Трав'яні чаї рекомендують попити для заспокоєння, власне, щоб внормувати таку от нервову діяльність на такій, знаєте,
знаєте, якби лагідний тон перейти, і відповідно буде легше засинання. Ну і зрештою перевірити, чи всі годинники правильно йдуть, тому що як би ми з вечора не налаштовувалися, але коли ми зранку стаємо і ми годину бачимо, що запізнюємося, то звичайно, що це ще більший стрес, ніж те, що ми маємо годину менше сну. Як впливає такий перехід сну в часу на працездатність людей? Знову ж таки, на працездатність можу сказати те, що, напевно, певні дні на початку, воно десь буде людина відчувати ту більшу втомлюваність, десь неузгодженість у тих своїх біоритмах, але зрештою, як доведено, і це питання, в принципі, залишається дискусійним, що особливого впливу фізіологічного на працездатність людини немає. За тиждень, максимум за два, ми абсолютно адаптуємося до нових ритмів нашого життя, до нового режиму, і таких змін не відчувається. Знову ж таки, можемо говорити про те, що керівники на роботі перші дні після переведення стрілок, вони можуть десь оцей режим приходу, відходу з роботи, завершення робочого дня, можуть трошки його зробити більш лабільним, більш динамічним, для того, щоб все ж таки люди з більшим задоволенням відпрацьовували свої там робочі обов'язки, посадові обов'язки виконували. На вашу думку, як фахівця, який перехід на зимовий час чи на літній, який є більш наближений до природного? Ну, хочу таке сказати, що перед тим, як йти на передачу, я все ж таки відкрила Вікіпедію і глянула. Так, наша Україна, наша держава знаходиться в другому часу. Третьому часовому поясі, і ми від середньоєвропейського того універсального часу маємо плюс 2 години. Тобто більша частина України знаходиться в одному часовому поясі. Лише тільки західна частина Луганської і Донецької області відноситься вже до наступного часового поясу. І крайній захід Закарпатської області, де є Ужгород. Через те різниця між часом Західною і Східною Україною, в принципі, йде до 1,5 години. І от у нас так получилося, що, власне, по центрі України, де Київ, Біла Церква, рахується астрономічний полудень, власне, о 12 годині, так, якби він мав бути. Якщо брати до уваги за час, то, мабуть, що літній час, він кращий для східних областей. Зимовий час кращий для західних областей. І це питання доволі є дискусійним з точки зору політики, з точки зору суспільства і з точки зору економіки держави, тому що ну, можу єдине, що сказати, що так само була доволі подивована тим, що Китай, незважаючи на його розміри, знаходиться в одному часовому поясі. А він ну, в рази більший за нашу Україну протяжністю і за площею. От в нас, в кожної людини, ми кажемо, є свій біологічний годинник. І в когось він відстає, в когось поспішає. Ну, по відчуттях, можна так сказати. Як карантин вплинув на біоритм? Адже це також стрес. Звичайно. І тут, мабуть, що не стільки стрес карантинний, оце запровадження тих карантинних обмежень і особливо цього локдауну на початку 2020 року на біоритми, власне, як взагалі на наш весь спосіб і стиль життя він вплинув. Тому що люди спочатку були в такому стресі, ніхто нічого не знав, як воно є насправді, що це за хвороба, панічно боялися. І, як підказує, власне, наша теперішня ситуація, напевно, зараз вартує набагато більше хвилюватися і переживати, тому що статистика нам показує зовсім інші цифри, як тоді, півтора роки тому. Але, зрештою, ми опинилися вдома. Ми не маємо такого чіткого графіка, нам нікуди не треба спішити, ми все можемо там відкласти, ми можемо зробити, як не сьогодні, там, то завтра, ми можемо зробити через півгодини, ми можемо зробити через годину, зрештою ми можемо порозподіляти частково обов'язки, принаймні домашні, тому що всі на місці є.
як для мене, з особистого досвіду, то, власне, карантин, з однієї сторони, розслабляє. І ми тоді можемо пізніше лягти в той час, бо нам і зранку не треба ставати, вже бігти на роботу, тому що зранку став, вдягнувся, принаймні моя робота цього вже не вимагала. Тобто я зранку вставала, і мені на збирання, готування достатньо було півгодини, а не годину, як до того зазвичай. Через те, воно, напевно, оцей карантин вплинув, суттєво на наші, не то що біоритми, а взагалі на весь наш спосіб і стиль життя, і на психологічний отакий настрій, тому що от така цікава статистика, що споживання антидепресантів в світі у зв'язку з коронавірусом, з карантином, з локдаунами збільшилося майже на чверть. От ми з вами говоримо все про такі негативні впливи, а чи є щось позитивне з тим, що наш режим змінюється? Позитивне, зрештою, якщо говорити про позитив, я можу тільки свій приклад навести. Я люблю на літній час, тому що день стає довший, більше ввечері є, якось так нас, знову ж таки, психологічно, як вже вечір, треба йти додому, треба вже щось там от такої більше домашньої роботи займатися. В той час, коли є день довший на дворі, ми можемо десь більше погуляти, можемо десь більше побути на свіжому повітрі, та ж сама прогулянка перед вечері, тому що коли в нас темно, ми не дуже хочемо йти на двір, а коли ще таке сонечко, світло, то ми з більшим задоволенням десь пройдемося ввечері якоюсь прогулянкою, не обов'язково складні фізичні навантаження, але перед сном така прогулянка вечірня – це, мабуть, найоптимальніший спосіб для заспокоєння, для налаштування на такий відпочинок нічний. А от, власне, яким має бути сон для того, щоб він був корисним для нашого організму? Передусім, я, якщо можна, як кажуть, такий не гумореску, але якась така ремарка, що як в лікарні жінка до лікаря питається: лікарю, я себе так добре почуваю, що ви мені дали? І лікар каже: виспатися. Ось, власне, сон передусім має бути достатньої кількості. Тобто для дорослої людини 7-8 годин. Це є перша умова для того, щоб він приносив користь. Друге, сон має розпочинатися, це і всі соцмережі, і всі мотиваційні сайти, і вся інформація має починатися не пізніше 23-ї години, тому що в нас є нервова і гуморальна регуляція наших функцій організму, і, власне, важливою ланкою оцієї гуморальної регуляції, ендокринної регуляції, є вироблення мелатоніну. Це гормон, який сприяє відновленню організму, він є антиоксидантний, функції проявляє, властивості. І він, власне, виділяється у нічну пору, коли людина спить і коли є темно. Навіть не в день, коли людина спить, а, власне, вночі, коли є темно. І коли навіть зранку ми маємо такі, знову ж таки, моменти, коли швидше настає день, світла пора доби, сонячні проміння, проникаючи крізь навіть ті наші замкнуті повіки, попадаючи на сітківку ока, іде сигнал до епіфізу, це ендокринної залози, яка знаходиться в головному мозку, і цей мелатонін припиняє виділятися. І через те однією з таких чинників доброго сну це є темнота для того, щоб цей мелатонін, гормон, починав виділявся у достатній кількості, проявляв свої безпосередні функції і властивості. Інше, що для здорового сну, це має бути відповідне місце облаштоване. Звичайно, що ситуації життєві різні є, але намагатися зробити в квартирі, в кімнаті це місце лише для сну, з відповідною постіллю, з відповідними умовами, тобто подушка, матрас має бути, для того, щоб все ж таки організм розслаблявся, відпочивав і набирався сили. І найбільша проблема, мабуть, що здорового сну на сьогоднішній день – це і наші гаджети, тому що ми з ними лягаємо, ми з ними просинаємося, ця проблема є у кожного з нас в більшій чи в меншій мірі. І все-таки намагатися десь за годину до сну повідписувати все, що можна, позакривати всі питання, повиключати і таки налаштуватися на сон, почитати книжку, послухати музику. Це буде, не тільки на мою думку, але зрештою на більшості думку науковців, на всі поради, які лунають стосовно здорового сну. На вашу думку, чи варто переходити на єдиний час?
І який тоді? Ну, зрештою, як я говорила, це вже таке дуже дискусійне питання, тому що, от, знову ж таки, є інформація стосовно часу. У нас Європа переважно вся на центральноєвропейському часі, лише за винятком крайніх там Португалії, Великобританії, Ірландії, Ісландії. І вони навіть не можуть дійти згоди, щоб залишити, враховуючи те, що в нас є Євросоюз, велика така політичне угруповування, чи альянс, союз, власне, вони не можуть зупинитися на тому, на якому ж часі залишитися, на літньому чи на зимовому. Тому що одні країни, які західніше знаходяться, вони хочуть зимового часу. Ті, які знаходяться східніше, вони хочуть більше літнього часу. І, як я вже казала, в нас, мабуть, це має бути якесь певне вольове політичне рішення, якщо все ж таки прийметься до уваги зимовий чи літній час. І, як я казала, люди за якийсь час привикнуть. Але, ну, наразі ми маємо літній зимовий час. Зимовий час більше підходить для нас, для західної частини України, для, получається, від центру до заходу, від центру до сходу. Вони, для них, є більш оптимальний літній час. Пані Оксано, я дякую вам за ваш час, що ви його приділили і прийшли до нас у студію. Я нагадаю, що про те, як перехід на зимовий і літній час впливають на наш організм, ми спілкувалися із професоркою, докторкою біологічних наук Оксаною Боднар. Ви дивилися програму «Сьогодні головне». На все добре.